Як зробити повернення? Як провести аванс через касу? Як продавати вагові товари або послуги? Ці та багато інших проблемних питань розкрию та покажу вам у цьому ролику разом із програмним касовим апаратом Кашалот. Тому додивляйтесь до кінця, впевнений, буде корисно та цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Хочу розкрити для вас серію дійсно важливих та проблемних питань разом із командою програмного касового апарату Кашалот, які на своєму програмному рішенні продемонструють, як ці питання можна вирішувати. І справді найтиповіше і найчастіше питання, яке я від вас чую, як мені отримувати аванс через касовий апарат. Наприклад, я продав товар за 1000 гривень, спочатку мені дали 100 гривень авансу, а потім мені доплатили 900 гривень. Як мені це все можна зробити через касовий апарат? І, до речі, Кашалот це досить класно робить, синхронізуючи і аванс, і післяплату разом, і бачиться в своїй системі. Будь ласка, Юлія, розкажіть нам, як це можна у вас зробити. Програма передбачає можливість сплачувати кошти за товар через спосіб оплати передоплата-післяплата. Для можливості використовувати такий варіант, слід виконати відповідні налаштування в кабінеті користувача у розділі «Всі каси. Налаштування». Під час проведення таких операцій у інтерфейсі робочого місця касира потрібно обрати варіант «Передоплата», далі внести номер замовлення та обрати варіант наданих коштів клієнтом – готівка, картка або комбінована оплата, та вказати суму, відсоток розраховується автоматично. Для проведення операції після сплати в інтерфейсі робочого місця касира необхідно вказати відповідний варіант та зазначити фіскальний номер чеку операції передплати. Система автоматично виконує замовлення чека на основі операції передплати, розрахувавши залишок, які необхідно сплатити клієнту. Також досить часто виникає питання, а як взагалі можна повернути товар або скасувати продажу? Адже досить часто клієнт приходить із запитом про те, що його товар не влаштовує, і він його хоче повернути, а є певна технічна процедура, яку треба пройти для скасування продажі. Як це зробити в Кашалоті? В даному випадку необхідно провести розрахункову операцію по поверненню коштів покупцю, результатом якої є видача покупцю фіскального чека, видача коштів, видатковий чек. Та далі потрібно створити акт повернення коштів за товар у разі, якщо сума повернення більше 100 гривень. При поверненні товару відповідно до статті 9 Закону про захист прав споживачів необхідно надати фіскальний чек, який підтверджує придбання товару та документ, що встановлює особу покупця, який повертає товар, наприклад, паспорт. Ми піклуємося про наших користувачів і забезпечили їх зручним інструментом для формування та збереження актів. І тому у користувача програмної каси Кашалот є можливість автоматично створити необхідний акт через історію операцій на основі чеку по операції сторону або повернення. Покрокові дії в програмній касі Кашалот в цьому випадку по посиланню в цьому відео. Ми докладно навели і зробили для цього відповідну статтю на сайті medoc.ua. Відкривайте, будь ласка, блог та детально по скрінам переходьте і ознайомлюйтеся, як це здійснюється в програмі касі Кашалот. Дякую за ваш коментар. Справді залишу для людей корисну статтю в описі під цим відео, щоб вони могли зайти і покроково побачити, як проходить процедура повернення та скасування продажі. Досить часто ви мене питаєте, от є кнопки службове внесення та службова видача. Для чого ці кнопки потрібні і чи взагалі їх потрібно нажимати? Для чого їх зробили в програмному касовому апараті Кашалот? Операція службове внесення проводиться для реєстрації суми готівки, яка зберігається на місці проведення розрахунків на момент реєстрації першої розрахункової операції, що проводиться після виконання задзвіту. З метою забезпечення відповідної суми готівкових коштів на місці проведення розрахунків суми коштів, зазначені у денному звіті програмної каси. Операція службова видача використовується в програмній касі для реєстрації суми готівки, яка вилучається з місця проведення розрахунків. Підтвердженням вилучення готівки з місця проведення розрахунків є фіскальний звітний чек, задзвіт, у якому буде відображатися сума у реквізиті службове вилучення. Службове внесення, службова видача, розмінна монета – детально, будь ласка, розглядається в нашому відео за цим посиланням. Переходьте
за посиланням і розглядайте, будь ласка, як детально це здійснюється в програмній касі «Кашалот». Хочу відмітити також дуже важливу річ, що раніше був штраф за те, що у вас в касі більше або менше грошей, ніж реально в програмі записано, то за це податківці могли прийти і оштрафувати. Але, на щастя, цей штраф відмінили, тому скільки у вас в касі, скільки у вас в програмі грошей зафіксовано, це значення фактично немає. Якщо у вас нуль, а в програмі зараз продаж на 1000 гривень, окей, це не проблема. Або навпаки, якщо у вас в касі 1000 гривень, а в програмі нуль, це теж не проблема з податкової точки зору, але це може бути проблема з точки зору контролю ваших працівників і відсутності зловживань. Тому для внутрішнього контролю ці кнопки можна використовувати. Також досить цікаве та проблемне питання – касир неправильно нажав кнопку і зробив не той чек. Що робити в такому випадку? Якщо сформовано розрахунковий документ через ПРРО із помилковою сумою за розрахункову операцію чи обранням не того товару, у тому числі при відмові покупця від розрахункової операції, тоді таку операцію скасовують шляхом наступної реєстрації операції сторно. Проте це виконується до моменту, це дуже важливо, до моменту реєстрації наступного розрахункового документа таким ПРРО. Якщо після помилкового чека було зареєстровано наступний розрахунковий документ або службовий чек, або закрито зміну у ПРРО, то виконати операцію сторно не буде можливості. У такому разі є можливість виконати реєстрацію від'ємної суми шляхом роздрукування видаткового касового чеку на ПРРО. Такі дії касира, скасування помилково проведеної через ПРРО або ПРРО суми розрахунку, помилкової форми оплати, обов'язково супроводжуються складанням актів. Ми піклуємося про наших користувачів і забезпечили їх зручним інструментом для формування та збереження актів. І тому у користувача ПРРО «Кашалот» є чудова можливість автоматично створити необхідний акт через історію операцій та на основі чека по операції «Сторно» або «Повернення». Я, до речі, завжди вас попереджаю, що фактично виправляти помилки з касовим апаратом заднім числом неможливо. Так само і в цьому випадку, якщо ви зразу замітили помилку, її можна коригувати. Якщо ви за деякий час замітили помилку, то тут фактично єдиний спосіб – це робити повернення, про яке ми вам розповіли трішки раніше. Юлія, давайте також задінемо важливе і болюче питання, яке досить часто ставалося з початку фіскалізації самої, і, скоріш за все, буде ставатися і надалі. Що робити, якщо система просто-напросто лягла, тобто вона взагалі не працює, ніякі кнопки не працюють. Що в такому випадку робити, зокрема, в випадку кашалоту? Тут, як ви кажете, система лягла, в ПРРО кашалот просто апріорі не може бути. Оскільки це десктоп ПРРО, наголошую на цьому, із автоматичним переходом в офлайн та онлайн режими. Користувачі кашалот абсолютно не залежить від стабільності інтернет. З'єднання та може здійснювати розрахункові операції в офлайн-режимі впродовж 36 годин підряд, але не більше 168 годин на місяць. Ви можете продовжувати безперешкодно реєструвати оплати впродовж 36 годин, а після відновлення зв'язку з сервером контролюючого органу ФСКО всі ці чеки фіскалізуються на сервері ДПС автоматично, як тільки програмна каса здійснить перехід в онлайн-режим. Але якщо раптом таки сталася якась проблема з пристроєм, на якому встановлено ПРРО, тобто це не пов'язано з переходом в офлайн-режим, то важливо, що ви можете застосовувати альтернативний гаджет, наприклад, телефон, встановити там додаток, завантажити чеки, що були зареєстровані в цій зміні, та спокійно продовжувати свою роботу. Окей, досить часто ще також задають питання, а як продати вагові товари? Наприклад, я продаю курку, яку розбираю на вагу. Як мені провести цю продажу? Продаж вагового товару – це звичайна операція, де кількість може бути у десяткових, та для цього товару вказані відповідні одиниці вимірювання. Вагу можна вказувати як самостійно або за допомогою під'єднання додаткового обладнання, в даному випадку вагів. Підключаються ваги до робочого місця касира. Підключення та налаштування ваг здійснюється у розділі «Налаштування», обираємо додаткове обладнання, обираємо ваги. Щоб отримати вагу товару, потрібно додати позицію «Чек», покласти товар на ваги та натиснути кнопку «Отримати вагу». Вага товару автоматично заноситься у поле «Кількість». Зважування товарів доступно за умов.
До програмної каси «Кашалот» підключені та налаштовані електронні ваги. У карті вагового товару встановлено відмітку «Ваговий товар» та зазначено одиницю виміру ваги – кілограм, грам, міліграм тощо. Досить рідко згадують про програмний касовий апарат і про послуги. Але насправді, коли ви надаєте офлайн послуги і приймаєте оплату готівкою або через термінал, вам теж треба касовий апарат. Чи можна в програмному касовому апараті «Кашалот» це зробити і продавати послуги? Адже не всіх така є функція. Ви можете проводити будь-які розрахункові операції, тобто чи продаж товару, чи надання послуг. Для цього користувачу потрібно завантажити номенклатуру або створити послугу безпосередньо в робочому місці касира або особистому кабінеті. Зазначена одиниця виміру у карточці товару послуги відображається у графі «Одиниця виміру» у табличній частині чека. Так, така опція існує і реалізована. Окей, дякуємо команді «Кашалот» та Юлії за те, що повідповідали на наші болючі питання. Насправді це досить важливо, що нам дають свій зворотній відгук виробники досить непоганих програмних рішень. Також насправді цікавить питання, окей, я взяв ваш програмний касовий апарат, працюю з ним, але в мене виникають якісь помилки. Чи можу я якось до вас звернутися і отримати зворотню відповідь, а також якесь рішення цієї проблеми, яке в мене стало? Звичайно, в нас є оперативна служба підтримки, яка працює майже цілодобово. Зазначу, що щодо вибиття помилки, то в перерок «Кашалот» такого не відбувається, адже це десктоп-рішення, робота якого не залежить від стабільного інтернет-з'єднання. У разі, якщо у користувача виникають запитання щодо налаштування, роботи окремих функцій, то служба технічної підтримки завжди оперативно надасть допомогу. Понад 400 сертифікованих фахівців з «Переро» завжди раді допомогти нашому клієнту. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли знайти відповіді на ті болючі питання, які у вас були, і ви тепер будете знати, як не просто теоретично їх вирішувати, а на практиці, як їх вирішити на реальному програмному касовому апараті. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. Обов'язково пишіть свої питання та коментарі, я все читаю і стараюсь шукати та ілюструвати вам відповіді на своєму YouTube-каналі, обов'язково ставте лайк та побачимось з вами в наступних роликах.